Вітаю вас, друзі! Почнемо із хорошої новини, бо поганих нам на сьогодні ще вистачить. У місті Уфа на так званій Росії загорівся нафтопереробний завод після атаки українських дронів. О, мы прям здесь. Буквально пару метров. Завод действительно горит. І у той самий час досі вирують пристрасті у Вашингтоні. Радник Трампа із питань національної безпеки Волтс каже, що те, що сталося у Білому домі, не було заплановане американською адміністрацією. І дозвольте мені дуже швидко сказати, що це була якась засідка. Це абсолютно і категорично неправда. Президент України Володимир Зеленський при цьому себе поводить більш ніж дипломатично, знову дякує Сполученим Штатам Америки і сподівається на подальшу співпрацю. А Україна вважає Америку своїм партнером, стратегічним партнером. Ми готові продовжувати діалог. Ми хочемо розраховувати на нову допомогу. Але, здається, якраз Трампу ця співпраця зовсім не потрібна. Йому потрібно і далі звинувачувати Україну у тому, що це ми, погані українці і поганий президент України Зеленський, не хочемо миру на відміну від миротворця Путіна. Я вирішив, що президент Зеленський не готовий до миру, якщо в ньому буде задіяна Америка. І сказати, що росіяни просто у захваті від цієї ситуації, це не сказати нічого. MAGA, Make America Great Again. Вони буквально щасливі від того, що Трамп стає на бік так званої Російської Федерації. І цього не можуть не помічати наші європейські партнери, які намагаються прокинутися, але досі цього не зробили. Шановні, є такий парадокс, як це звучить. 500 мільйонів європейців просять 300 мільйонів американців, щоб вони їх захистили від 140 мільйонів росіян. Тож давайте ми із вами детальніше поговоримо про напруженість у відносинах зі Сполученими Штатами Америки, але спершу найважливіше. Ніхто нам не буде вказувати, як жити, кого обирати, з ким і як домовлятись без нас. Вірте в ЗСУ, вірте в нас і в себе. Ви донатите, ми працюємо. Наше військо потребує вашої допомоги. Закидуйте вже просто зараз по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і не забувайте підписатися на мій канал, якщо досі не підписані. Після конфлікту у Білому домі на підтримку України виступили лідери практично усіх європейських держав, окрім хіба що Угорщини та Словаччини. Але нас із вами цікавить передусім реакція всередині Сполучених Штатів Америки і реакція демократів абсолютно передбачувана. Вони, я нагадаю, у опозиції. І факт полягає в тому, Володимир Путін – жорстокий диктатор. Росія розпочала цю війну. І вся передумова вчорашньої зустрічі полягала в спробі переписати історію, щоб підписати угоду з Путіним. Демократи нас підтримали, і у цьому немає абсолютно нічого дивного. Але що стосується республіканців, то тут, на жаль, усе для нас доволі погано. Майже усі республіканці підтримали Трампа, навіть ті, які завжди послідовно виступали на підтримку України, як от Майк Тернер. Те, що Зеленський має це навпаки, ставить віз попереду коня. Я хочу отримати гарантію безпеки для участі в мирних переговорах. Ось що насправді стало перешкодою. Дуже швидко перевзувся і Лінсі Грем. Він, до речі, щодо України це робить далеко не вперше. Тому може іще назад перевзутися. Я хочу сказати вам і вашим людям, ви той союзник, якого я сподівався знайти все своє життя. Я думаю, що більшість американців побачили людину, з якою вони не хотіли би вести справи. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, також виступив проти президента України Володимира Зеленського, що теж є повністю закономірним. Ми будемо готові знову взаємодіяти, коли вони будуть готові до досягнення миру. І просто до слова, це той самий Рубіо, який у 2016-му виступав категорично проти Трампа і обзивав його шахраєм. Дозвольте мені сказати вам дещо. Я ніколи не кину, я ніколи не зупинюся, поки ми не завадимо аферисту захопити партію Рейгана і консервативний рух. Він шахрай. Виступила проти України також і Вікторія Спарц, яка, я нагадаю, є родом із Чернігівської області, і вона каже, що Україну треба послати до біса. І якщо вам це не подобається, можете йти до біса. І я, напевно, сказав ще жорсткіше слово. Але я просто кажу вам, що президент Трамп має робити. Набагато далі у своїй критиці президента України Зеленського пішов Майк Джонсон, спікер Палати представників, який каже, що взагалі-то Україні варто було би мати іншого президента. Або він повинен прийти до тями і знову сісти за стіл з вдячністю,
або хтось інший повинен очолити країну, щоб зробити це. Я маю на увазі, що українці самі повинні це вирішити. І з ним можна погодитись у одному аспекті. Так, українці самі повинні вирішувати, хто буде керувати Україною, а не з-за океану. Нам повинні про це розповідати. Насправді, американцям треба просто змусити Україну погодитись на абсолютно усі вимоги так званої Російської Федерації, піти на тимчасове перемир'я без будь-яких гарантій безпеки. Але одне ясно, ми не бачимо Україну членом НАТО, бо це автоматично втягнуло б війська США. Міністр торгівлі Сполучених Штатів Америки виступає не тільки проти вступу України до НАТО, а й проти будь-яких гарантій безпеки для України. Він каже, це неможливо. Ми не будемо надавати вам гарантії безпеки, поки ви у війні з Росією. Це просто смішно. Його вимоги були смішними. Вони були нерозумно. Адміністрація Трампа висуває Україні нереалістичні умови, і вона знає, що ми не зможемо на них погодитись. А коли ми не погоджуємося, то вони починають атакувати Україну іще більше. І зараз це Україна, а завтра це можуть бути і інші країни Європи, на які може напасти так звана Російська Федерація, і Сполучені Штати Америки відвернуться і від них. Трамп вже прямим текстом каже, що нема чого переживати щодо дій Владіміра Путіна. Немає чого переживати за дії Владіміра Путіна, просто не дивіться вгору. А коли російська армія буде атакувати європейські або навіть американські війська, то теж нема за що переживати, як і за дрони. І перш за все, скажу ось що. Дрони мене не лякають як члена екіпажу танка в наш час. Даруйте, я трохи відхилився від основної теми. Вже стає очевидним, що Сполучені Штати Америки не планують посилювати свою присутність у Європі. Вони можуть не підтримувати своїх партнерів. Маск взагалі вважає, що Сполучені Штати Америки мають вийти із НАТО. У зв'язку із цим Європа опиняється у дуже небезпечній ситуації, і їй час прокидатися, але вона поки не поспішає. Учора у Лондоні відбувся саміт щодо російсько-української війни за участі лідерів європейських країн, куди чомусь не покликали представників країн Балтії. На саміті не було ухвалено стратегічних рішень щодо зміцнення європейської безпеки, натомість учасники саміту рекомендували Зеленському помиритися із Трампом і продовжити переговори щодо переговорів про російсько-українську війну. Домовились домовлятися щодо того, щоб домовлятися про домовленості. Ну, це було приблизно так. Хоча, можливо, найближчим часом якісь стратегічні зміни таки відбудуться. Побачимо. Поки що від того, що відбувається, програє Україна, програє Європа, програють Сполучені Штати Америки і виграє лише так звана Росія, яка у захваті від ситуації. Вот Трамп сейчас не зря же все время говорит в отношении любого конфликта, рассматривая позицию Америки, он говорит, должен быть здравый смысл. А здравый смысл Вашингтона диктует отойти в сторону. Маргаріта Сімоньян стала раптово переживати не за свого чоловіка, який зараз досі у комі, а за одяг президента України Володимира Зеленського. Каже, на так званій Росії таке неможливо. Это все равно, что к нашему президенту, ну, я не знаю, в павлиньих перьях прийти, вот что-нибудь такое, абсолютно полностью неприлично. Это защитник Отечества. Та ви знаєте, що особливо цікаво? Американська адміністрація звинувачує Зеленського, звинувачує Україну у тому, що ми не хочемо ніякого миру, ми не хочемо ніяких переговорів, а от росіяни вони миротворці, але у реальності усе відбувається зовсім навпаки. Трамп виступає за те, щоб були на території України так звані європейські миротворці, а Лавров виступив знову проти цього. Але американці цього не помітили. Этот вот план миротворцев на Украине – это продолжение наускивания київського режиму на війну проти нас. Американці також не помітили, що росіяни відмовилися йти на будь-які поступки, хоча Трамп раніше неодноразово казав, що росіянам на якісь поступки доведеться піти. Зате американці помітили українські проблеми із мобілізацією. Зараз ви ходите і змушуєте призовників на передову, тому що у вас проблеми з живою силою. Ви повинні дякувати президенту за те, що він намагається покласти край цьому конфлікту. Вони, звісно, у нас є. У Сполучених Штатах Америки теж було багато проблем із мобілізацією під час війни. Нам необхідно змінювати підходи до мобілізації, але американці не помічають, що відбувається у росіян. Зараз к 11 часам буде борт. Посмотрим, що на цьому буде. Хотят нас ломать. Пацаны никто не хочет, все хотят в тюрьму сесть, свое наказание отбыть. Умирать за родину никто не хочет. На палках, на костылях еле держимся.
А нас вот и отправляют. Бо американську адміністрацію не цікавить правда і справедливість. Їм лише потрібно примусити президента України до тимчасового перемир'я без будь-яких жодних гарантій безпеки. Якби Трамп дійсно хотів миру, він би почав тиснути на агресора, на так звану Росію, а не на жертву, не на Україну. Але його цікавить зовсім інше. Йому потрібно просто, щоб Україна припинила чинити супротив. До угоди про закінчення війни ще дуже далеко. Ніхто всі ці кроки не розпочав. Тому ми маємо виходити із того, що Сполучені Штати Америки більше не є союзником України. І ми маємо будувати тісніші відносини із країнами Європи, спонукати Європу розбудовувати оборонну промисловість і проводити у себе всередині армійську реформу. Ми маємо змінюватися дуже швидко, інакше ми загинемо. І це не просто гасло. І ще ми маємо більше допомагати силам оборони України. Завдяки вам наші воїни отримали іще 260 різних FPV. Зустріч за присутності преси перетворилась на публічну сварку. Я визначив, що Зеленський не готовий до миру. Зеленський достроково залишив Білий дім. Та добре, що Стерненко 100 дронів дав. Бажаю здоров'я. Ми батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади. Висловлюємо щиро подяку за постійну підтримку пану Стерненку та його спільноті. Сьогодні ми отримали 100 FPV-дронів. Не потрібно надіятись на зовнішню підтримку, потрібно надіятись самим на себе. Тому донать на Росоріз. Слава Україні! Висловлюємо подяку спільноті Стерненка за надання 20 теплих дронів, які прямо сьогодні полетять і будуть нищити Русню. Слава Україні! Героям слава! 53-й окремий стрілецький батальйон. Дякуємо спільноті Стерненка за наданих 50 FPV-дронів, русорізів, які нам допоможуть ефективно знищувати ворога. Слава Україні! Героям слава! Бійці 43-ї окремої артилерійської бригади дякую спільноті Стерненка за надані тепловізійні нічні дрони для небесного рісорізу. Від імені підрозділу РУПАК «Спліт» 13-го батальйону 95-ї десантно-штурмової бригади дякуємо Сергію Стерненко та спільноті Стерненка за надане потужне підсилення у вигляді 50 дронів, які допоможуть нам перевести русоріз в промисловий масштаб. Слава Україні! Героям слава! Я казатиму, як є, далі буде важко. Хоча, коли для нас із вами було легко, ми маємо зараз бути максимально об'єднаними і продовжувати допомагати силам оборони України.